8:30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області в ранковому випуску телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Доросла наука за шкільними партами. На традиційних аркасівських читаннях учні першої української гімназії презентували свої дослідницько-пошукові здобутки. Десятикласник Станіслав захоплюється фізикою. Хлопець впевнений, за допомогою науки можна змінити світ. Розпочати вирішив із дослідження оптимальної переробки поліетилену. Самі матеріали, що будуть отримані в результаті поєднання, вони є досить дешевими. Це по-перше. По-друге, переробка власне полімерів. Це прибрати сміття з вулиць. Це досить потрібно не тільки для фізиків, але, мабуть, для будь-якого жителя нашого міста. Окрім того, ці отримані матеріали дешевші і в них поліпшені характеристики у порівнянні з звичайним поліетилен терафталатом. Наукові пошуки учня підтримує та заохочує вчитель фізики Тетяна Цуркіна. Педагог каже, презентація дослідницьких робіт старшокласників на аркасівських читаннях заохочує молодших до заняття наукою. Вони бачать приклади науково-дослідницьких робіт інших гімназистів. І на їх прикладі вони бачать, що це не так вже страшно. І дійсно можна знайти якусь цікаву тему, цікаву розробку, опікуватися цією науковою ідеєю і досягнути великих результатів. У рамках аркасівських читань працює 8 секцій. Учні обирають тему та досліджують її. Цього року представлено 69 робіт. 25 із них визнали найкращими та презентували на пленарному засіданні. Це є велика путівка в майбутнє творче життя, науково-дослідницьке життя, в те, щоб в нашому закладі ми дійсно плекали майбутню національну еліту. Це дає теж велику можливість дітям потім навчатися у вищих навчальних закладах і знайти себе в професійній діяльності. Роботи учасників аркасівських читань оцінювали як вчителі закладу, так і запрошені гості. Це у них перша сходинка до того, щоб вже працювати як науковці. І хочу їм побажати, щоб справді вона була першою, але вагомою, для того, щоб вони могли далі продовжувати працювати у цьому руслі, щоб вони могли реалізувати себе, свої думки, свої побажання. Учні планують продовжувати свої дослідження та допрацьовувати обрані теми вже на рівні Малої академії наук України. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Бібліокруїз 2017. Таку назву отримав щорічний звіт Миколаївської обласної бібліотеки для дітей імені Віктора Лягіна. Цього разу роботу вирішили урізноманітнити. На день книгосховище перетворилося на корабель. На борту корабля відвідувачів зустрічає капітан. Тетяна Жайворонок, директор обласної бібліотеки для дітей, розповідає, вже у 2021-му книгосховище святкуватиме 100 років з дня заснування. За цей час заклад зазнав багато змін. Позитивним виявився і 2017-й. Перетворюємо нашу читальну залу на таку квест-кімнату, де діти з батьками, спільно з батьками, з бабусями, з дідусями проводять такі квести. У нас працює безкоштовно, волонтер працює як кружок англійської мови для молодших школярів. У 2017 році бібліотека тісно співпрацювала з представниками національних меншин, що проживають на Миколаївщині. Навіть створила власний проєкт. Каждый месяц для школьников мы представляли ту или иную культуру, ту или иную страну, представители которой и народы, которые живут у нас на Николаевщине. Это была Азербайджан, это была Грузия, это была Армения, это была Польша. Не забувають у бібліотеці і про волонтерську діяльність. 22 роки співпрацюють з товариством Червоного Хреста. Разом організовують просвітницькі бесіди для школярів і студентів, а для наймолодших читачів навіть театралізовані дійства. Для старших класів буває тут «Санпросвіт робота», допустим, «Усний журнал» по донорству, по туберкульозу, по наркології. Ми роздаємо листовочки, ми роздаємо, якщо хтось, призи. 11-річна Дар'я тут частий гість. Дівчина каже, найбільше полюбляє фантастику і вже 3 роки бере книжки в цій бібліотеці. Люблю читати фантастику, беру там якісь книги фантастичні. Не люблю вот такие прям про зверей, там какие-то именно про географию какую-то. Вот мне понравилось пригоди Лоли,
Это понравилась книга тем, что эта девочка попала в страну, там что-то такое. И она была интересна тем, что она рассказывала вначале, как она живет там. Ну, в общем, книга очень интересна и познавательная. У новому 2018 році директор бібліотеки планує посилити співпрацю з районними та сільськими книгосховищами. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщина. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.